Привіт, народ! Ми з України. Знаєте, як кажуть, хочеться як лучше, як краще, получається як завжди. Так само і я загорівся, щоб придбати собі на плуг леміха типу бомет. От і придбав на свою голову. Я думаю, що всі бачили, ну, хто слідкує за каналом, нашу пародію на Оранку. Якщо не бачили, то я вам зараз покажу, як казав таракан сусід. Стій! Туди вперед рычага! Все, пу... Значить, дивіться, чого воно так получилося, я так думаю. По-перше, звісно, дуже серйозна цілина, ну, дуже серйозна. Там асфальт. Це раз. По-друге, цей лемех старий ми підігнали під полицю так-атак. А от цей вже бомет, тут дивіться, який різниця яка колосальна. Він сам по собі ширший і долото це має ну, таку серйозну величину. І тому він от в землю входить, на раз тільки, шмих і там. Але виходить... І полиця набагато вище, ніж потрібно. Або потрібно було доварити полицю, або я навіть не знаю що. І тому ми вирішили поки що це діло відложити в довгий ящик, напевно, і цього нового лемеха зняти, а поставити провіреного старого, який у нас теж вже наварений з долотом. І ми не морали не один город, і стерню грали твердючу, і все було ок. Ну а цей відрізний працює, я маю на отвалі, і не одвалився. Ми там трошки пробували урати, там борзну, ну капець, жесть. Навіть тесорка, і то єлі справилась. Так що якось так. Тепер... Ваші коменти чекаю, що скажете по цьому поводу. Та й тракторець, що там казати, слабенький він, не то що слабенький, він легенький. Будемо працювати цим плугом, а як будемо, то буде далі видно. Дякую за перегляд, всім удачі, все буде Україна, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. А ЗСУ респект, що валять русню.